Добрий день, шановні друзі. В кожного з нас, я впевнений, болить душа за долю України, тобто за нашу з вами долю. Мій сьогоднішній співрозмовник може і хоче зробити життя кожного з нас набагато кращим. Сьогодні у нас в гостях перший віце-прем'єр-міністр України Анатолій Кінах. Анатолій Кирилович, добрий день. Добрий день вам. Я дуже дякую за те, що ви сьогодні до нас завітали, незважаючи на напружений графік, напевне. Ви знаєте, у мене до вас дуже багато запитань, але я хочу, звичайно, хочеться говорити про майбутнє, але без минулого майбутнього нема. Скажіть, будь ласка, чому саме Віктор Янукович став єдиним кандидатом від влади? Ви були дуже багато років у владі, ви знаєте, як приймаються рішення, чому Янукович, чому не Кінах, не Літвін, не Тігіпко, не хтось інший? Да, є вже 15 років, дякуючи довірі людей і долі, працюю практично на всіх вищих посадах в державі, за винятком окремої. І скажу відверто, в ході дуже складних переговорів, консультацій з приводу тактики, стратегії проходження президентської кампанії 2004 року, я був абсолютно впевнений в тому, що 2004 рік для України мав, і це підтверджено вже історією, дуже принципове значення. 2014 рік незалежності. Я пам'ятаю 90-й рік, коли ще в першому парламенті Незалежної України ми, народні депутати, дискутували з точки зору стартових позицій, у кого не краще. Із всіх держав пострадянського простору в Україні були тоді дуже серйозні і перспективні стартові позиції. І в той же час, за ці 14 років, я вимушений констатувати, що по великій кількості якісних показників Україна суттєво вже відстає, в тому числі від колишніх держав пострадянського простору Центральної і Східної Європи. І 2004 рік, на мій погляд, повинен був бути роком консолідації, розуміння всіх, що прийшла пора збирати каміння в Україні, концентрувати політичну волю, інтелект, кадри, ресурси, що, спираючись на наші величезні можливості, на наш талановитий, дуже працездатний народ, не відставати від того світу, який динамічно йде вперед. І це була основа – консолідація суспільства, підвищення довіри людей до влади, зміцнення не тільки економіки, але й моральних і духовних цінностей. Але, на жаль, і президент колишній Леонід Данилович Кучма, у мене з цього приводу з ним було дуже багато дискусій, віч на віч. Оточення не зрозуміли от тих очікувань і тих пріоритетів, які сконцентрувалися в Україні, в нашому суспільстві. У вас були розмови з Кучмою про кандидата від влади єдиного? Звісно, звісно. У нас були дуже такі серйозні, жорсткі розмови. У вас були пропозиції свої? Однозначно. Ми розмовляли з приводу підходів. І я йому ще раз доводив, що силовим тиском, адміністративними методами не можна сконцентрувати зусилля і сконсолідувати суспільство. Що та кандидатура, мається на увазі Янукович, яка була обрана єдиним кандидатом від влади, не може сконсолідувати суспільство. Я вимушений був жорстко зафіксувати ще десь в серпні місяці, що людина незалежно від фамілії з кримінальним минулим не має права претендувати на посаду президента. Ви так і сказали президенту? Я про це так і сказав йому. А що він? Ну, відповідь була така. Ми зробимо так, як ми плануємо. Голови держадміністрації будуть очолювати обласні штаби. Інформаційний простір в наших руках, адміністративний ресурс в наших руках.
буде задіяний системний Дніпропетровський і Донецький бізнес, і нікуди ви не дінетеся. Чому як ми визначимо, так і буде. Чому саме Янукович? І це була дуже серйозна помилка. Чому саме Янукович? Я думаю, що це все в зв'язку з тим, що різні світогляди. От я коли розмовляв з деякими, хто активно пропонував кандидатуру Януковича, я бачу, що зовсім інша система цінностей і світоглядів. І головне, так, наскільки я можу зробити вже і сьогодні висновок, були не якості людини, моральні, професійні, вміння консолідувати суспільство. Головне, щоб цю людину можна було тримати на гачку. От якщо перед тобою сидить людина, достатньо чесна, професійна, чиста людина, і її не можна тримати на гачку, це вже загроза для системи. От такі критерії. І виходячи з цього, рішення було прийнято, хоча це все було так попередньо, і до останнього там були різні думки. Янукович ніколи не був, скажімо так, 100-відсотковим кандидатом від влади, на якого зробили ставку. Він також став жертвою цих комбінацій підкилимних, зради і так далі. Він розумів, що він жертва тоді? У мене було з ним багато також зустрічей, декілька разів, також віч навіч. І я йому доводив, що, ну, по-перше, він повинен вміти реально оцінювати ситуацію, що шлях до розуму і серця своїх співвітчизників необхідно шукати трошки іншими методами. Діалог, повага до людей, вміння сконсолідувати людей на основі програм, а не якихось піаровських і інших методів і технологій. Але хочу сказати відверто, я думаю, що це в цьому його трагедія. У нього не було достатньо досвіду, скажімо так, з точки зору роботи прем'єр-міністра, тим більше претендувати на вищу в державі посаду, посаду президента держави. І він велику кількість процесів просто не розумів, не контролював цю ситуацію. І та людина, яка не може зробити над собою зусилля і об'єктивно, безпристрасно оцінювати себе з сторони, розуміти, що президент держави – це не просто вища посада в Україні. Президент держави – не просто гарант Конституції, хоча це дуже важливо. Президент держави – це посада, яка спирається на довіру людей. І на мораль високу. І от якраз в цьому сенсі президент держави є гарантом не тільки законодавства і Конституції, він є повинен бути. В зв'язку з тим, що він спирається на довіру людей, він повинен бути гарантом моральних цінностей. Запитання, яке я хочу зараз поставити, я поставлю особисто вам, тому що я знаю, що ви дуже порядна і чиста, чесна людина. Я не кожному його поставив це запитання. Я скажу зараз крамолу. Декілька людей з попередньої влади і з нової влади в приватних розмовах зі мною казали, що Леоніда Даниловича в Леоніда Даниловича було дві причини поставити на Януковича. Перша причина – це те, що представники донецького бізнес-клану чи то дали, чи хотіли дати йому величезні гроші. Друга причина – протиставити Ющенко і Януковича, зіштовхнути їх і вийти самому сказати: «Хлопці, ви бачите, що робиться? Вони не можуть ніяк поділити владу, давайте краще я до 2006 року». Це правда перше і друге, чи ні? Я думаю, що це правда, але головне те, що вибір сформований на основі того, щоб кандидатом була така людина, якою можна керувати, людина, яка є на гачку. І це було в основі того вибору. А все інше – це вже другорядне. Там торгівля, там зробити ситуацію протистояння, в тому числі з Ющенко Віктором Андрійовичем. І це принципово, бо не можна ніколи приймати рішення під тиском.
Я про це казав, і це моя дуже жорстка така моральна і особиста позиція. Не можна торгувати принципами, довірою людей. Ті, хто це роблять, не тільки втрачають власне обличчя, вони втрачають в першу чергу довіру людей. І в ході моїх дискусій з тим же Леонідом Даніловичем Кучмою, він дозволив собі деякі вислови. Офіційно. Які? Що, наприклад, моє рішення не підтримувати Януковича для мене є політичною смертю. Це була загроза для Ні, вас? Ні, це була така констатація, що от не підтримуйте, політичне небуття, там не посад вам не буде, нічого, десь там загубитеся і все. Тобто... Страшно стало? Ні в коєму разі. І навпаки, в чому велика різниця з точки зору оцінки от таких підходів, що для мене особисто, я дуже радий, що не тільки для мене, а для великої кількості моїх соратників, самодостатніх людей, політична смерть – це в першу чергу відмова від принципів. Політична смерть – це в першу чергу зрада довіри людей і прийняття рішень під тиском. От в чому велика різниця. І коли йшла ця дискусія і формувалася вся структура, зміст президентської кампанії з провладної сторони, то от якраз такі підходи були в основі. Не хотіли навіть зробити мінімальні зусилля, щоб зрозуміти, що відбувається в суспільстві. Народу не існує. А це ознака того, що між владою і народом, маючи на увазі тою владою, величезний вакуум. Немає зворотнього зв'язку. І те, що відбувалося в ході виборів, підтверджено. На жаль, і я особливо в останні вже періоди виборчої кампанії вимушений був оголосити декілька достатньо жорстких висновків. Перший, що влада розпочала вже боротьбу не проти опозиції, а проти власного народу. І переступила межу. Що змагалися вже не програми кандидатів і кандидати, а змагалися світогляди, по яким законам нам жити далі – честі, справедливості, демократії чи по законам кримінального світу. От до якої ситуації довела така так звана політика. А те, що після, то це, безумовно, в першу чергу перемога всього українського народу. Перемога добра над злом, чесності над фальсифікацією. І це величезна перемога, це шанс, який у нас Наверно, є раз на 100 років, його треба обов'язково спрямувати в те, що все-таки ми жили в чесній, справедливій державі. Ви особисто дуже виважена і поміркована людина. Ви завжди спочатку думали, потім казали. Коли ви разом з Ющенком стали на Майдані, вийшли на Майдан, ви розуміли, що назад дороги вже немає? Безумовно. Що це все, або пан, або пропав? Ну, розуміли, бо ситуація була дуже... гостра. В деякі дні вже йшли команди роздавати бойові патрони. Я координував і очолював всеукраїнський політичний страйк. І ми розуміли, у нас достатньо досвіду, щоб було об'єктивно оцінювати ситуацію. І от ми навіть не займалися якимись глибокими політичними дискусіями. Ми прийняли рішення сконсолідувати зусилля і не допустити, щоб в Україні збереглася і була подовжена кримінальна влада. Ми сказали так, вирішимо це питання, не допустимо кримінал до влади, можна вирішувати всі інші. І демократичний розвиток, і діалог влади і суспільства, і піднімати економіку, і підвищити рівень і якість життя громадян. І я дуже радий, що цю першу частину шляху ми пройшли достойно і вирішили. Хоча зараз, особливо маючи на увазі Кабінет міністрів, я часто повторюю своїм соратникам, що, шановні мої друзі, не забувайте, що іспит революції – це дуже тяжкий іспит, а іспит владою – це ще набагато тяжче. І давайте відійдемо від революційної ейфорії і системно, на високому професійному рівні, на рівні високих вимог до державного менеджменту, будемо формувати і владу нової якості, яка працює в інтересах людей, і створювати все для ефективного розвитку. Іспит владою – це дуже тяжкий іспит і вимагає від кожного концентрації волі, зусиль
і відчуття відповідальності перед людьми. Я пам'ятаю хвилини, коли на засіданні ЦВК Януковича вже назвали президентом України. Я пам'ятаю, як президент Росії Путін вже двічі його з цим привітав. Які у вас були в ці хвилини почуття? Що ви відчували тоді, ви пам'ятаєте? Ви не думали, що це вже все і треба щось робити? Кудись бігти, ні? Настрої були дуже неоднозначні. По-перше, було відчуття величезної провокації. Ми знали про масштаб фальсифікації. Було відчуття, що це та межа, яку не можна переступати. І повірте мені, я був практично учасником всіх президентських кампаній, які відбувалися в незалежній Україні. Але те, що було в ході останніх виборів президента в 2004 році, просто немає прецеденту по рівню цинізму, шантажу, тиску на людей. Переступили межу і моралі, і поваги до людей. І коли от було об'явлено то незаконне рішення Центральної виборчої комісії, то я якраз от згадав все те, що відбувалося. І сльози не душили, ні? Не було такого? Відчуття були дуже складні, але в першу чергу було відчуття, що обманули цілий народ. Шантаж, тиск, фальсифікація. Що такого не може бути взагалі, що держава втрачає перспективу просто. Що нас ніхто не буде поважати в світі. Що ми втрачаємо право виховувати своїх дітей, допускаючи до влади криміналітет. І коли ми це обговорювали, то безумовно ми вирішили боротися. Тоді було прийнято рішення про те, що ми об'являємо всеукраїнський політичний страйк. І коли ми задіяли акції масових протестів українських громадян, а в принципі мільйони громадян вийшли на вулиці, на майдани, в першу чергу вони встали з колін, і вони вийшли для того, щоб захищати свою честь, свою гідність, своє право на голос і визначати своє майбутнє. Згідно Конституції, народ є вищий носій влади, і це святе. І я дуже вдячний мудрості і толерантності наших людей, що всі ці акції пройшли мирно. Очі, я на все життя буду пам'ятати очі людей, які стояли на Майдані. І за ці буквально десь місяць-півтора світ дізнався про Україну набагато більше, ніж за всі попередні 15 років. Що авторитет і повага. Тобто, коли ми відчули цю потужну народну підтримку, і що би там не казали, ніхто нікого не купував. Навпаки, ми навіть обмежували людей, бо нам необхідно було зберігати життєдіяльність держави, і це була моя функція. Да, акції протесту, мітинги, пікети, але я жорстко контролював, щоб ні в якому разі не були зруйновані напрямки життєдіяльності держави. Енергозабезпечення, транспорт, тепло, діти повинні ходити в школу і так далі, і так далі. І ми це зробили. І в основі знову це мудрість, толерантність наших людей. Тому я ще раз підкреслюю, в першу чергу це перемога українського народу. Що, на ваш погляд, сталося з президентом Росії Путіним? Чому він поводив себе саме так? Я думаю, що в першу чергу це необ'єктивна інформація про реальні події і процеси, які відбувалися в Україні, включаючи далеко від об'єктивності характеристика, яку дали Путіну по відношенню до єдиного провладного кандидата. І з цього приводу я дуже жалкую, що наш східний партнер, наша дружня держава, з якою я впевнений, буде тільки поглиблюватися і підвищуватися і дружба, і довіра, і співпраця, її політичне руководство було втягнуте зовсім не в ту систему оцінок, координат, прогнозу розвитку подій в Україні. І зараз перед нами, перед урядом, стоїть дуже серйозне завдання – відновити довіру між нашими державами, між президентами, між особисту довіру, в першу чергу, як двох лідерів. Необхідно чітко зрозуміти і
це також є один із головніших пріоритетів уряду, що нам необхідно вирішувати не тільки соціально-економічні проблеми, нам необхідно сконсолідувати суспільство. Бо після тої інформаційної війни, зомбування мільйонів громадян України, особливо на Сході і на Півдні, зомбування. І люди дуже стурбовані, невпевнені. І зараз цю ситуацію треба змінювати, треба консолідувати суспільство. Чітко, послідовно, починаючи з розумних кадрових рішень, з доступу громадян, людей до об'єктивної інформації, з чітких професійних дій по соціально-економічним параметрам. Ми зараз працюємо по всім нашим можливим контактам. Там є величезна кількість розумних, прагматичних бізнесменів, політиків, представників влади. І я впевнений, що дуже важливо, що Україна і Росія, як дві держави, які повинні співпрацювати на основі рівноправних, взаємовигідних відносин, перейшли іменно в прагматичну складову. І Росія, і Україна, і люба держава, незалежно від назви, виконує свою головну функцію, захищає свої національні, економічні і політичні пріоритети. І це нормально. Це головна функція держави. І нам в Україні також необхідно вчитися цьому, робити це сучасними методами, там, де необхідно принципово, чітко, аргументовано. Але захищаючи свої національні, економічні, політичні інтереси, необхідно вміти слухати один одного, шукати баланс інтересів, компромісів і не втрачати ту довіру, яка є між нашими народами. Ми готові до співпраці, але на рівноправних, взаємовигідних умовах. І це відповідає інтересам як України, так і Росії. Ви багато років пліч-о-пліч працювали з Леонідом Даниловичем Кучмою і, ну, добре, напевно, його знаєте. Його характер, його риси, вади. Я бачив його очі на інаугурації президента Ющенка. І не важко сказати, що він зараз відчуває. Скажіть, як на ваш погляд, які в нього зараз думки? Про що він думає? Всі роки я будував свої відносини з Леонідом Даниловичем Кучмою, а з ними знайомі ще з 90-го року, коли були депутатами першого парламенту Незалежної України. Принцип був такий – співпраця, але не методом обслуговування. Взаємна повага. У нас були гострі моменти, і ми зрозуміли, що є межа, яку я не дозволю ніколи переступити. Особливо, коли мова йде про честь, гідність. Які гострі моменти? Ну, вислови з боку президента і так далі, і моя реакція на це. І, по суті, мені дуже сумно, що от останні півтора-два роки Леонід Данилович, на жаль, жив і працював в якійсь віртуальній системі координат. Без розуміння зворотнього зв'язку і тих процесів, які відбуваються в суспільстві. І історичної закономірності, напевно. Абсолютно вірно, включаючи історичну закономірність. Це був дуже складний період, ці 10 років, коли президентом держави був Леонід Данилович Кучма. Ми пам'ятаємо ці періоди. І, безумовно, є величезні позитиви. Починаючи десь з другої половини 99-го року, економіка пішла на підйом. Величезні надбання, навіть більш сильні, ніж економічні результати, те, що за цей період у нас в Україні не було жодного серйозного міжнаціонального, міжрелігійного конфлікту на фоні того, що відбувалося у світі. Це також дуже високий результат, який треба цінувати, зміцнювати і передавати далі. І є чим пишатися. Але оцей останній період, коли він став заручником свого оточення, коли його просто вже використовували для своїх особистих, там, бізнесових, політичних. Хто саме? Оточення. Починаючи з Віктора Медведчука, там, помічників, там, інших і так далі, і так далі. І він втратив відчуття реалій. І це дуже погано. Тобто, в тому, що відбулося, є не тільки проблема для нас, для всього суспільства, бо ми вийшли з такими ранами після цих президентських виборів. І економіка розбалансована, і розум людей також дуже травмований, все це треба відновлювати. Але я впевнений, що він міг би більш позитивно,
більш гідно завершувати свою каденцію. Так, щоб дивитися чесно людям в очі і пишатися тим, що він був президентом. Що він зараз відчуває, на ваш погляд? Тяжко сказати. Ну, я думаю, глибокі роздуми є. І я думаю, що оптимальний варіант для нього, і впевнений, що, мабуть, він буде приймати десь таке рішення, не допустити, щоб його втягнула в свої дії так звана партія реваншу. І камерії взяти реванш. Ті, хто програли, щось втратили. Йому треба зробити величезні зусилля, стати над. І максимально використовувати свій досвід, свої знання. А 10 років бути президентом – це величезна можливість для самовдосконалення, для накопичення досвіду. І зробити все, щоб ми далі концентрували зусилля, об'єднували суспільство, щоб ті ж парламентські вибори 2006 року, вони будуть для нас мати величезне значення, стали результатом, який підсилить той результат, який відбувся у 2004-му, як волевиявлення українських людей. І щоб наше суспільство вийшло з стану протистояння і почало витрачати знову ж розум, ресурси, волю на созидання, на розвиток, на те, щоб люди з задоволенням ходили на роботу, гідно жили, виховували дітей. І, певно, не дивилися в завтрашній день. Сьогодні... Якщо він стане на таку позицію, я думаю, що він зможе відновити дещо свій авторитет і таке інше, і буде гідно йти по життю. Сьогодні від нашого новообраного президента Віктора Андрійовича Ющенка ми чуємо, що треба все зробити для того, щоб високопосадовці не крали, не брали хабарі тощо. Втім, я особисто думаю, стоїть працівник ДАІ на дорозі, одержує 300 гривень. Ну як йому відмовитися не брати хабарі, якщо в нього вдома дружина та двоє чи троє дітей? Як сьогодні високопосадовець від одного підпису, якого залежать мільйонні контракти, і чия зарплата становить там 1000 гривень, може відмовитися від хабарів? Може зробити вже достойну зарплату і чиновникам, і високопосадовцям, і працівникам ДАІ високу і 1000 доларів, і 2, і 5, і 10, може, щоб вони не брали. Як це зробити? Чи можна так? Це складна проблема. Тут об'єднуються і прагматичні, і моральні чинники. Але я повністю погоджуся з вами, що необхідно створювати умови. І я часто повторюю один мудрий вислів, де сказано, що нічого так дорого не входиться в суспільство, як дешева влада. І коли ми ставимо за мету провести адміністративну реформу, удосконалити систему державної влади, кадрову політику, то, по-перше, необхідно створити умови. Умови, коли професіонали, сучасні, підготовлені, мають стимули для роботи в структурах державної влади. Що це є дуже хорошим таким чинником суспільного статусу, відчуття, що тебе захищає держава. Для цього необхідно створювати необхідні умови оплати праці, проводити кадрову політику, підготовку кадрів. Не перетворювати посаду в предмет торгівлі, не перетворювати посаду в можливість досягати якихось фінансових результатів супереч законом. Це, знову ж, повинна бути чітка позиція держави, яка в комплексі повинна створювати стимули для того, щоб в державній службі працювали висококваліфіковані люди, щоб була конкуренція за робоче місце, щоб люди пишалися тим, що вони працюють в структурах державної влади. І в той же час чітка система, особливо те, що стосується верховенства законів і рівності всіх перед законом, незважаючи на фамілію, статус чи посаду. І тільки такий комплекс заходів може нам дати можливість і знизити рівень корупції в структурах влади, він у нас величезний, і формувати умови, коли люди і поважають, і довіряють владі. І, до речі, це перше завдання, це перший дуже відповідальний етап, які зараз проходить і президент України Віктор Ющенко, і наша команда в цілому. Бо люди не просто очікують, люди вимагають.
від президента Віктора Ющенка, щоб в Україні формувалася влада нової якості. Влада більш моральна, чесна, професійна і відповідальна перед народом. І цього буде залежати все. Бо нам необхідно чітко визнати, що у нас є величезна кількість системних проблем, таких як принизлива бідність людей, недосконала структура економіки, несприятливі умови для підприємницької діяльності, соціального захисту. Але у нас є величезна проблема низької професійності, низької моральності системи державної влади. І як дуже часто нам кажуть наші друзі, включаючи закордонні партнери, що в Україні головна проблема – це сама держава. Держава, яка не обслуговує свій народ, а всі роки обслуговує інтереси окремих родин, окремих політико-фінансових груп. Зміниться щось, як ви вважаєте? Я вважаю, що обов'язково зміниться і повинно змінитися. В протилежному у нас просто не буде перспективи. І ми зараз працюємо над цими критеріями. І, до речі, одна із головних таких умов і принципів, на основі яких я і мої соратники об'єднали зусилля з Віктором Ющенко, це те, що ми формуємо разом структуру влади в Україні, але на чітких принципах професіоналізму і високої моральної планки людей, незалежно від їх політичної орієнтації. І нам треба обов'язково це пройти, не роблячи системних помилок, бо від цього буде залежати все – і економічне зростання, і моральне, і духовне здоров'я суспільства. Віктор Андрійович Ющенко розповідав мені, як йому погрожували. Розповідав, як надсилали листи, в яких був список вже загиблих від руки кілера людей. Останнім йшло прізвище Ющенка, і напроти нього був пробитий ігрек. Ми бачимо, що з ним зробили ті, хто хотів зробити. Бачимо це отруєння, бачимо багато інших речей. Скажіть, вам особисто погрожували, була якась загроза, і в чому це вражалося? Ну, зараз можна сказати, хоча я зберігаю спокій своїх рідних, були списки, де була моя фамілія, в тому числі, і ми задіяли деякі заходи. Списки які? Ви бачили? Списки тих, хто вже був, скажімо так, визначений з точки зору, ну, м'яко кажучи, зниження активності і ізоляції від процесів. Методи там різні. На жаль, це було. І це ще є. А було таке, що вам прямо казали? Ніякої ейфорії не може бути. Було таке, що вам прямо казали, якщо то, то буде то? Ну, було і таке, але я не хотів би зараз це поглиблювати, щоб не травмувати своїх рідних і близьких, і друзів. Що ви відчували в цей момент? Ну, в принципі, в першу чергу розуміння відповідальності і, скажімо так, навіть не з точки зору особистої безпеки, хоча ми не романтики, ми розуміємо, які реальні умови і як відбувається і політична, і економічна конкуренція в реальних умовах України, де дуже далеко від законів, етики, моралі і справедливості. В першу чергу я відчував, скажімо так, стурбованість за рідних і близьких людей. Мене часто запитували так, в ході розмов на теми, які близькі до цього, чого я більше всього боюся в житті. Я завжди відповідаю, більше всього в житті я боюся втратити близьких і рідних людей. Це саме те, чого я боюся більше всього в житті. І тому, коли все це відбувалося, то безумовно, ми не просто слухали, там, дискутували. Були задіяні відповідні заходи. Я хочу сказати, що я просто дуже не просто задоволений. Я це характеризую як також незворотній процес. В ході цих всіх подій, і не тільки, і зараз, наприклад, величезна кількість працівників Служби безпеки, суперпрофесіоналів стали на нашу сторону. Ті, хто працював в колишніх системі КДБ,
Служба безпеки вже нової історії, скажімо так, України. Але більшість цих людей, я так, коли ми з ними вже відпрацьовували різні заходи і вирішували ті чи інші проблеми, у них зберігся стержень. От розуміння пріоритетів держави. Порядність. Святого відношення до законності, порядності відносин між людьми. І я скажу, що у нас була дуже і є дуже надійна система моніторингу, безпеки, і кількість соратників дуже багато. І в цьому і є і наш оптимізм, що як би не було складно, абсолютна більшість наших людей в Україні, українського суспільства і в структурах влади в тому числі, це порядні люди. У вас було підсвідоме розуміння, коли ви виходили на Майдан, що досить одного снайпера десь на даху? І все. Знаєте, коли дивишся в очі людям і бачиш у них надію, підтримку, то ніякі снайпери це зупинити не можуть. І я дуже б хотів, щоб всі ми ніколи не забували очі людей в ті дуже непрості часи. І це якраз та дуже серйозна складова, яку нам необхідно розуміти. Що головна цінність в житті любого політика, керівника самого вищого рівня, в цілому суспільстві – це довіра. І нам ніколи не можна забувати про це і робити все, щоб ця довіра тільки зміцнювалася. І це є основа для майбутніх перемог. У вас троє доньок і молодша Софійка. Ви часто проходите повз редакцію «Бульвару» в дитсадок, в якому вона займається. Так. Самі її відводите туди, і для вас, судячи з усього, це величезне щастя. Що ви відчуваєте, коли з дитиною за ручку йдете до звичайного дитсадка, не якогось там елітного, звичайний дитсадок? Що ви відчуваєте? Дуже хороший колектив в цьому дитячому садку. І от якраз в період подій, які відбувалися і на Майдані, відкрию невеличку таємницю. В цьому дитячому садку днем були діти, а вночі там ми розташували біля 140 спецназовців, які там приходили, трошки відпочивали, рано збиралися і знов по завданню забезпечувати громадський порядок. І це просто, от я коли зараз згадую, дитячий садок, спецназовці, і мені вихователі в цьому дитячому садку в ті дні часто казали, що ми просто дивуємося, вроді от 140 хлопців потужних переночували, зранку прийшли ми в дитячий садок, все чисто, все красиво. Ну, це якраз показує той високий моральний дух. От люди просто відкривалися в самих кращих своїх рисах. Тому я з великим задоволенням хожу в цей дитячий садок. Я коли віддаю туди Софійку, я віддаю дуже надійні руки. Вона повинна спілкуватися з своїми друзями. І знову ж, Софійка – це моя найвисока нагорода в житті. Софійка, напевне, ставить вам багато запитань, і, напевне, на деякі ви може, не можете відповісти. Це так чи ні? Так. Що вона питає? Запитань дуже багато. Ну, наприклад, був такий цікавий епізод. Я так зробив строгое выражение лица и почав виховувати там за деякі дії. Вона так дивиться на мене і каже: «Тато, якщо ти не будеш на мене підвищувати голос, я зараз перетворюся в качечку, вилічу вікно, і ти більше ніколи мене не побачиш». Я став, схватився за серце і на слідуючий день поїхав на Петрівку шукати книжки по дитячій психології і так далі. Дуже тяжко розмовляти. І я хочу це підкреслити, що наші діти – це не тільки предмет нашого виховання. Наші діти виховують нас. І якщо б ми зберігали от до наших років от ту чистоту відношень, відвертість, щирість, яка є в наших дітей, то світ був би набагато кращий і добріший. У вас дуже молода, дуже красива, дуже розумна дружина Марина. Скажіть, як ви з нею познайомилися? Де взагалі можна познайомитися з такою красунею? Це було в Союзі промисловців і підприємців України 8 років тому. Це, ну, такий щасливий, я скажу, випадок.
житті, я навіть не можу представити, що, що би було, якщо б цього не трапилося. Великий російський поет Микола Некрасов колись написав: «Жаль только жить в эту пору прекрасную, уж не придется ни мне, ни тебе». Анатолій Кирилович, як ви вважаєте, ми ще будемо жити в прекрасну пору, коли будемо бачити красиву країну, красивих дітей, коли не буде бідних, коли посадовці будуть одержувати багато грошей і будуть пишатися тим, що вони не беруть хабарі і що вони високопосадовці України, коли Україна буде Європою не лише географічно, але й відчувати себе європейською заможною країною. Ми ще діждемо цих часів? Інакше й бути не може. Я зустрічався за своє життя з великою кількістю людей, починаючи з керівників Організації Об'єднаних Націй, президентів, прем'єрів, політиків тощо. І ті, хто хоч раз був в Україні, в розмові постійно підкреслюють, що такої красивої держави, таких талановитих, працездатних людей не часто зустрінеш в світі. І це так. По рівню освіт, кваліфікації, інтелекту, природних умов, наявності науково-технічного потенціалу ми займаємо дуже потужні позиції, але вони не відкриті з точки зору їх реалізації. І я впевнений, і ми працюємо якраз над такими питаннями. В тому числі у нас є програма, яку ми назвали «Український прорив», з урахуванням вже останніх політичних результатів, що у нас є всі можливості, достатньо стислий термін, жити набагато краще і більш впевнено дивитися в майбутнє. Головне – це те, що, над чим ми працюємо і зараз. Не можна допускати, щоб праця цілого народу була спрямована не на вирішення його проблем, а на те, щоб збагачувалися тільки окремі особи. Я не буду перевантажувати нашу розмову цифрами, назву тільки одну. От зараз в цей час мінімум 40 мільярдів гривень за межами бюджету. І не приймають участі в життєдіяльності державі. А можливо їх повернути? А от ми зараз це і робимо. Це питання жорсткої протидії контрабанді. Це наведення порядку в спеціальних вільних економічних зонах. Розумного, законного і справедливого порядку. Всі, хто працює прозоро, будуть працювати і далі. Це дуже серйозні заходи, які стосуються законності, справедливості у питаннях приватизації стратегічних підприємств, де також вкрали у суспільство мільярди гривень. І їх необхідно повернути, але тільки на основі рішень закону, рішень судів, не перетворюючися в черговий етап перерозподілу власності за межами закону і ринкової конкуренції. І ми будемо це робити. І інші заходи, які стосуються вміння держави захищати свої національні інтереси, внутрішній ринок, створювати робочі місця. Це дуже серйозна робота. Робота цілеспрямована, робота повинна спиратися на системні, високопрофесійні підходи, високий рівень менеджменту. Але в основі цієї роботи, знову ж, влада повинна працювати в інтересах людей. Влада і держава створюються для того, щоб обслуговувати своїх громадян, в хорошому розумінні цього слова. І от це головне, що ми робимо. І я впевнений, поступово ситуація буде покращуватися. Але, знову ж, необхідна політична воля, довіра людей до влади, консолідація суспільства. І тоді і свій народ буде поважати свою державу, а Україна буде займати дуже почесне і гідне місце в світовому співтоваристві. І я впевнений, так і буде. Я сьогодні, знаючи, що у вас нема часу не те, що на відпочинок, навіть на сон, дуже вдячний вам за те, що ви знайшли цілу годину, приїхали до нас в студію, відповіли на запитання. Я дуже хочу, щоб у вас все було гаразд, тому що якщо у вас буде гаразд у всіх нас. Ми дуже вам віримо, віримо вашому уряду. Дуже хочеться пожити по-людськи. Дякую. Дякую вам. Самого доброго. Спасибі.
Шановні друзі, сьогодні у нас в гостях був перший віце-прем'єр-міністр України Анатолій Кінах.